модульному містечку в Павлограді, попри вичерпаний термін придатності будівель, проживає 320 людей. З 1 листопада на Дніпропетровщині заборонено виловлювати рибу на ділянках її земівлі. У Дніпрі родина переселенців з Маріуполя відкрила зоомагазин. Вночі російські війська обстріляли Нікопольський район з градів та важкої артилерії. Про це повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Поцілили по Червоногригорівській громаді. Там через ракетні удари розпочалася пожежа. Полум'я загасили. Один будинок російські окупанти знищили повністю. Ще 4 пошкодили. Тож близько 1000 родин залишилися без світла. Наразі ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, після обстрілів у Нікопольському районі з людей ніхто не постраждав. Під обстрілом у нас опинились 3 громади – це Нікопольська, Червоногригорівська та Марганецька громади. У Нікополі російські снаряди понівечили з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, кілька господарчих споруд та електромережу. У 2014 році модульне містечко у Павлограді прийняло 480 людей, яким загрожувала російська окупація. За 6 років термін придатності тимчасового житла вичерпався. У ньому залишилося менше 100 мешканців. Їх планували розселити, а модулі – законсервувати. Але навесні 2022-го сюди знову приїхали люди, рятуючись від повномасштабного вторгнення. Нормально живемо. Все у нас всі условия, і печка є, і душ є, і туалет є. Ну, спасибо. Спасибо вообще. Хоч хочеться домой, ну дома немає. У містечку є гуртожиток зі спільними кухнями, душовими і вбиральнями. А є от такі окремі оселі. Стеля, підлога, дах і меблі тут залізні. Поточні ремонти ми проводимо, але, на жаль, воно все. Все гірше і гірше стан цих будиночків цього модульного містечка. Ну, на сьогоднішній день вибору немає. Люди живуть тут безкоштовно, платять лише за комунальні послуги. Та повністю розраховуються не всі, зазначає міський голова. Люди, які проживають там в модульному містечку, вони не доплачують знову ж таки за електроенергію, за воду. І ми знову ж таки вимушені з місцевого бюджету компенсувати. В рік ми компенсуємо за електроенергію, за воду не менше 2 мільйонів гривень. Опалення у будинках електричне, тож, кажуть мешканці, коли відключають світло, одразу стає холодно. Незважаючи на це, люди лишаються тут. Зараз світла немає, не знаємо, як ми будемо. Все електричне у нас, газу немає, тому що от з цим складності діти, наприклад, ну, як і всі виживають. Нам їхати нікуди, у нас немає житла, розрушено. Якщо буде мир, то ми тут плануємо і залишатися. У міськраді зазначають, що вільного житла для переселенців у Павлограді вже немає. Натомість є черга, люди чекають, що звільняться місця, якщо хтось виїде. Нам пропонували збудувати ще одне модульне містечко в місті Павлограді. Я сказав, так, ми погоджуємось, але за наших умов. Коли буде вселяються люди, переселенці ті ж вселяються на договірних умовах. Зараз тут живуть 320 людей. І скільки ще прослужить домівкою модульне містечко – невідомо. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Фахівці Придніпровського округу розрахували збитки довкіллю через російську атаку на дамбу Карачунівського водосховища. Туди 14 вересня армія РФ скерувала 8 крилатих ракет і пошкодила одну з гребель. Через це розлилася річка Інгулець. Обсяг води сягнув понад 16 тисяч кубічних метрів. Фахівці лабораторії Держекоінспекції відібрали проби та встановили, що через прорив дамби річка забруднилася. Збитки навколишньому середовищу оцінили у понад 77 мільйонів гривень. У нас почались біля дому вибухи. Ми побачили 9-поверховки, які горять. Люди намагались спастися якось. Хтось навіть випригував з окон. Ми вирішили для себе, що нам потрібно йти з будинку. Тому панельне, ми вже розуміли, що це не дуже безпечно, тому що вже вікна дрожали та стіни теж. Тому ми спустились в сховище, перебували там деякий час. Кожен день у нас починався з того, що ми думали, як же нам все ж таки дістатися України,
вільної нашої України, як вибратись. В одному із сховищ ми взяли з собою, знайшли радіо. Воно в нас лежало в рюкзакі. Ми сподівалися, що може якось у нас вийде його включити. Ми навіть не знали, робоче воно чи ні. Ми його побачили, просто взяли нам так, мало ли, може бути, воно буде робоче. Ми з дітьми під ковдрою включали радіо і шукали українську волну. На жаль, ми не могли її знайти. І одна пробивалася іноді, вона репіла жутко, але ми ж щось починали взагалі чути про Україну. І ось ми пару днів слухали ось цю волну, яка репіла, ну, можна було почути. Ми почули, як кажуть, Верещук розповідає про те, що зелений коридор. Так було сказано, що це там перший, по-моєму, зелений коридор, який організовано. Ми з дітьми схопили рюкзачки, все, що могли. Нам там пару годин було до місця призначення, де вона зазначила. Ми біжали дуже швидко, дуже хвилювалися, що ми не встигнемо. Коли ми приїхали до Запоріжжя, дякую волонтерам, які нас зустріли. Там дуже приємно було, поїли нормально, поставили на зарядку телефони. І тоді вже подзвонили, теж син подзвонив чоловікові. Почули ми його перший раз, оскільки. І він сказав, чекайте, скоро буду, приїду за вами. Ось так він приїхав до Запоріжжя, забрав нас і привіз в Дніпро. Чудовий город, який у нас буде завжди асоціюватися як з визволенням. Тому що це такий самий щасливий день, коли ми все ж таки змогли добратися до вільної України нашої. Підприємці подарували Дніпру 6 автобусів. Вони стануть на рейс замість громадського транспорту, який знищила ракета армії РФ у ніч на 30 вересня. Автобуси почнуть курсувати містом найближчим часом. Загалом після ракетного удару по АТП місто отримало 30 автобусів від Києва, 3 від Вінниці, 5 від Рівного та 6 від місцевого бізнесу. Компанії не можуть залишатися рівнодушними до цим событиям. Все действуют в рамках своей возможности и своего патриотизма. З 1 листопада на Дніпропетровщині заборонили виловлювати рибу в місцях її зимівлі. Такий наказ оприлюднив рибоохоронний патруль. Олег з 5 років займається рибальством, тож, говорить, знає, коли, де і чим можна ловити рибу, щоб їй не нашкодити. Кожен рибак, звісно, да, должен относиться з відповідальністю, тому що ну, это наша природа, мы должны ее беречь. Это наша рыба, которая в водоеме, она растет. Правильно, если поймал там мелкую, отпусти. Ну, зачем она тебе? Правильно, ну, коту можно купить бычков в магазине. Правильно. Так вырастет и будет трофей. На ділянках для любительського рибальства поза межами зимувальних ям ловити рибу можна. Проте робити це можна лише зимовими вудками. А загальна кількість гачків на водоймах не повинна перевищувати 5 на одну людину. На водоймах, де впроваджено платне рибальство, не більше 10 на рибалку. Як правило, рибінспекція і, скажімо так, державний орган виділяє ці ями, на них не можна буде ловити. Як правило, з човна на них ловлять. Через військовий стан у нас йде заборона на виход на водойму на човні. І тому, я думаю, таких порушень зараз і не буде. Перелік зимувальних ям та основних місць зимівлі риби є на офіційному сайті Дніпропетровського рибоохоронного патруля. За словами еколога Йосипа Маякова, нехтування такою забороною може призвести до зменшення кількості водних біоресурсів. Ями – це углублення в дні, де дійсно, во-первых, температура встановлюється определенно, а во-вторых, звісно, конечно, з поверхності температура падає, а там в ямах залишається температура приблизно однакова, тому не так скаплюється. Виловити рибу, із, наприклад, з тієї ж ями – це нарушення того балансу, який існує для розведення риби. За порушення заборони – штраф від 34 до 680 гривень. Також нараховуються збитки за кожну виловлену рибу. Тетяна Грінберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Олег мав у Маріуполі власний бізнес, який будував впродовж 22 років – ферму з вирощування акваріумних риб, розведення домашніх тварин і комах та мережу зоомагазинів. Усе це знищили російські окупанти. Рибок, мабуть, більше мільйона. Ніхто не вважав. У нас було 120 тонн води, це більше 500-300 літрових акваріумів, не вважаючи мелочі. И это только на нашей ферме, не считая магазинов. Мы смогли построить, даже можно сказать, воплотить мечту, построить большой магазин, супермаркет, почти там, больше 400 квадратов. Что-то разграбили, что-то сожгли, что-то разбомбили. Террариумы, здесь все разбито. Это один из наших магазинов в торговом центре. Торговый центр спалили. Это тоже большой магазин в начале разграбления, скажем так, в начале мародерства. То есть забрали сначала товар, самые ценные вещи, потом начали приходить, забирать все остальное. От этого магазина не осталось вообще ничего. Врятувати риб, тварин, комах Олегові не вдалося. В первые дни войны раздавали все, что могли. Потом все. Воды нет, света нет, тепла нет. 90% не вдалося врятувати. Після того, як будинок Олега росіяни 6 разів обстріляли з танка, а у сусідньому будинку снаряд влучив у підвал, де переховувалися люди, чоловік зрозумів, що залишатися там небезпечно. Разом з дружиною переїхав до Дніпра. Тут відкрив новий зоомагазин. Ми просиділи 2 тижні під обстрілами, ними хорошими. Ну, а потім, коли уже начали захватывать окраину города. Мы жили как раз на окраине, нам пришлось уехать в центр города. Там нас начали бомбить с самолета, и у нас вариантов, в общем-то, было немного. Плюс к тому еда закончилась. Сначала просто отходили от обстрелов. Было очень тяжело, морально. Благодаря нашим друзьям и, как это сказать, небайдужим людям ми змогли відкрити от магазин. Однак, каже Олег, йому дуже хочеться повернутися до улюбленої справи – розведення риб. Зараз шукає можливості зайнятися цим у Дніпрі, але наголошує, вірить у те, що відновить бізнес і у вільному Маріуполі. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро. Просто поки постой. Можеш просто? Марина Новікова фотографує дітей-переселенців, записує їхні історії та мрії і викладає у власному інстаграмі. 24 лютого Марина була у Харкові. Їй довелося евакуюватися вдруге в житті. У 2014 році почалася війна, я мешкала в Донецьку. Взагалі я родом з Маріуполя і мої батьки зараз знаходяться там. В них згоріло житло, вони залишилися ні з чим, їх там якісь добрі люди пустили пожити в себе. На створення проєкту Марину надихнула 5-річна донька. Мета мого проєкту – це підтримати цих діток, щоб вони продовжували мріяти, бо, знаєте, я вважаю, що з мрій можуть і будуватися домівки, і руйнуватися домівки. І я вважаю, що дуже важливо підтримувати мрії дітей. Павло з Маріуполя у Дніпрі живе з квітня, захоплюється українськими блогерами. Там розказують, хто придумав про козаків, про місяць, про Чорнобиль і про багато-много чого. Про борщ, хто його придумав. І що пісні бувають, і що бувають круті мандрівки. Будинок, де жила родина Павла, зруйнований через обстріли. 2 тижні вони жили у підвалі. У Дніпрі після евакуації довелося працювати з психологами. За словами мами Павла, фахівці радять хлопцю ділитися пережитим із людьми, які теж мають схожий досвід. Тому і погодились взяти участь у проєкті Марини. Он видел, он слышал боль людей, з которыми ми були в підвалі, як вони плакали, то що у них хтось умирав. Но мы пытались, чтобы дети все-таки этого слышали меньше. Любой взрыв – это страх,
а любое движение даже внизу или наверху над нами в квартире, которое резко, это тоже у ребенка вызывает очень сильный страх. Он бежит к тебе, он бежит обниматься, чтобы вот это вот так сильно его обнять, защитить. Наразі в проєкті взяли участь вже 10 родин переселенців. Підписники Марини можуть задонатити, аби втілити мрії дітей у життя. Олена Ростовцева, Олександр Шалтибін. Новини на Суспільному. Дніпро.